Хай вона з тобою поїде. Мама, я з тобою хочу. Ну зараз. Щас, зараз вона приїде. Зараз, дочка, зараз, не плач. Я не боюсь. Ну зараз вона з тобою поїде. Зараз додому підемо, да? Я не боюсь. Ні, ну зараз. Сідайте. Все, добре, вже вона прибігла. То саночки самі поїхали. Сідай, зайка. Сідай. Оп. Ножки ще поправити треба. Тримай. Так, під ручки. Під ручки. Ой. От так до нас прийшла зима нарешті.